В Ужгороді назріла потреба реформування житлово-комунального сектора. Про це вже давно говориться. І на початку року були проведені громадські слухання. І громада ухвалила і рекомендувала мерії приступити чим скоріше до реформування житлово-комунальної сфери, зокрема до реформування системи надання комунальних послуг. Тому що така вже система застаріла. В резолюції громадських слухань було рекомендовано міській раді провести інвентаризацію житлового фонду. Чітко проінвентаризувати, які вже будинки повністю викуплені мешканцями, тобто вже фактично є приватним житловим фондом, які все ще залишаються в комунальному і державному житловому фонді. Ну і наскільки мені відомо, у нас будинків, які би перебували повністю в комунальному або в державному житловому фонді, у місті немає. Значить, і тому... Оскільки така рекомендація була внесена, очікували прийняття нового закону про особливості управління багатоквартирними будинками. Значить, такий закон був прийнятий, він набув чинності 15 липня, тобто нещодавно. Значить, і цей закон покладає на мешканців, на власників, співвласників квартир в багатоквартирних будинках певні обов'язки. Вони мають визначитися із формою управління багатоквартирним будинком. Значить, дається рік після набуття законом чинності, і якщо протягом року мешканці не визначаться, не створять ОСББ або не оберуть собі управлінську компанію, то управлінська компанія буде визначена в імперативному порядку виконкомом. Закон про житлово-комунальні послуги чітко говорить, що виконком може бути організатором конкурсу тільки відносно об'єктів комунальної і державної форми власності. Тому, якби у нас у місті залишились будинки, які повністю знаходяться в комунальному житловому фонді або в державному житловому фонді, то тоді виконком має право призначати цей конкурс і організовувати. Однак, оскільки у нас більшість будинків вже є з приватизованими квартирами, то організаторами і ініціаторами конкурсу повинні виступати співвласники, тобто мешканці, або уповноважені ними особи. Наскільки мені відомо, співвласники квартир не уповноважували виконком призначати конкурс про визначення надавача житлово-комунальних послуг для багатоквартирних будинків. Тому призначення такого конкурсу, воно, по-перше, грубо суперечить закону про житлово-комунальні послуги. 22 липня виконком прийняв знову рішення про організацію конкурсу і призначив цей конкурс на п'ятницю 31 числа. Тобто з 22 липня до 31 липня залишалося тільки 8 днів. Однак закон про житлово-комунальні послуги, стаття 28, він визначає процедуру проведення конкурсів на визначення надавачів житлово-комунальних послуг. І говорить, що з моменту призначення конкурсу повинно бути не менше 30 днів до дати проведення. Громадськими організаціями було подано позов, щоб зупинити дію цього рішення, його відмінити. Значить, і суд ухвалою про забезпечення позову заборонив це рішення виконувати до розгляду справи по суті. Сьогодні в середу, сьогодні маємо 29 число, так? Тобто 27-го їм вручена ухвала, що не можна проводити конкурс 31-го, 29-го числа. Без попереднього обговорення, без оприлюднення в порядку денному, виконком знову незаконно, порушуючи всі імперативні норми, приймає рішення, що в п'ятницю 31-го має бути проведений конкурс. Це рішення виконкому – це не є рішення про ліквідацію ЖЕКів. Ліквідація комунального підприємства – це є тривала процедура. Треба вивільнити працівників, треба забезпечити їхнє майбутнє працевлаштування, треба інвентаризувати майно, якийсь ліквідаційний баланс прийняти. І тут стає дуже важливе питання. Чому, якщо була резолюція громадських слухань, до сих пір не прийнято звіти від директорів ЖЕКів, не проаналізовано їхню роботу, не проінвентаризовано їхнє майно, не перевірено цільове використання бюджетних коштів, які перераховувались на ЖЕКи, чи провели вони ті поточні ремонти, капітальні ремонти будинків, які тепер виставляються на конкурс. Нічого цього не зроблено. І тому десь є підозра, що знову хочуть кінці у воду сховати, так, ЖЕКи будуть ліквідовані, і знову ніхто ні за що не буде нести відповідальність за ті кошти, які на ЖЕКи були перераховані. Тому будь-які зміни треба проводити поступово, прозоро, щоб вони були зрозумілі, ну і, звісно, з врахуванням чинного законодавства. Тому що, як це є ухвала суду про заборону проводити конкурс, і всі члени виконкому ігнорують цю ухвалу. За це
передбачена кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду. І тому я думаю, що в найближчий час мешканцями буде ініційовано кримінальну відповідальність членів виконкому за невиконання ухвали суду.